Говорять, що відповідальні батьки стільки разів вивчають шкільну програму, скільки у них дітей. Сьогодні бути такими сумлінними батьками важливо кожному, хто має дітей шкільного віку. Після двотижневих канікул ліцеї, гімназії та НВК Одеської області відновили навчальний процес в онлайн-режимі. Вчителі шкіл Визирської громади добре засвоїли методику ведення уроків за допомогою інтернету. Однак такі заняття мають зрозумілі всім обмеження особистого контакту. Тому важливо, щоб батьки так само в міру можливості періодично брали участь у навчанні своїх дочок та синів. Слухали, як ті читають уголос, запитували і просили пересказати, що дитина зрозуміла з прочитаного, вважає начальник відділу освіти Визирської сільради Валентина Харламбова. Батьки на сьогодні мають зберігати спокій, мають підтримувати один одного, підтримати своїх дітей, вивчити з ними, сісти якийсь додатковий матеріал, поділитися своїми набутими знаннями, не тільки життєвого досвіду, а й знаннями, тому що на сьогодні дітям цікава і корисна буде та інформація, яку батьки їм і донесуть самі. А цим самим вони допоможуть вчителям засвоїти той чи інший урок. Робити це потрібно обов'язково з гарним настроєм, щоб школяр з задоволенням демонстрував свої успіхи у навчанні. При педагогічних вузах була серед загальних дисциплін психологія. Тому кожен вчитель має навики психолога, і за фахом він також є, крім предметника, і психолог. А з психології кожен вчитель навчав. Тому, навчаючи дітей, кожен психологічно до них також має підходи. І дивиться, щоб дитина акумулювала в собі навчання разом із позитивними якимись суспільними змінами. Мінімізувати той негатив, який на сьогодні є. Весняні канікули вже були, тому останній тиждень березня діти проведуть за моніторами своїх комп'ютерів. Якщо наявна швидкість інтернету не дозволяє вчителю провести повноцінний урок, місцеві школярі обов'язково отримують індивідуальні роз'яснення та консультації телефоном. Інтернет-провайдер, який обслуговує села Визирської громади, планував у 2022 році підключення всіх старостатів до високошвидкісного інтернету, але війна, яку розв'язали рашисти, тимчасово відстрочила ці плани, розповідає директор підприємства Володимир Глазунов. Единственное, что нам удалось, это оплатить все материалы и получить их и вывести. Это тоже, в общем, стоило дорогого, потому что, вы понимаете, да, сейчас со снабжением, с логистикой, в общем, мы все... То есть мы сейчас на 100% готовы начинать эти работы, но сейчас пока это не делаем. Ждем какой-то стабилизации. За інформацією Володимира Глазунова, першочерговим завданням є підтримання стабільної роботи інтернету, особливо для адміністративних та соціально значущих установ, таких як амбулаторії та школи. Російський окупант веде агресивну інформаційну війну, тому важливо, щоб жителі громади завжди мали доступ до правдивої та своєчасної інформації, у тому числі і від президента України Володимира Зеленського, і від перших осіб рідної Визирської сільради.